Привіт всім! З вами, як завжди, Ніна Муза. І сьогодні я буду говорити про суперактуальну тему, яка вже дуже довгий час знаходиться в моїй голові. Тема абітурієнтство. Безперечно, це один із найскладніших етапів в нашому з вами розвитку, тому що вступ в вуз, в музичний коледж, в середній спеціальний заклад навчальний – це дійсно наша освіта, це наші знання та наше майбутнє. Тому сьогодні я розкажу вам, як досвідчена абітурієнтка, тому що я поступала 4 рази, в мене була 4 рази вступна кампанія, розкажу вам, як правильно зберегти свої нерви та пройти всі кола бюрократії. Збір документів – це найважливіший етап, тому що якщо ви забули якусь бумажку, то ви букашка, як ми знаємо. Заздалегідь, не в день подачі документів, а хоча б за пару місяців зберіть всі потрібні документи. Це зазвичай атестат, ЗНО або диплом середнього навчального закладу. Довідка з військкомата та медична довідка про ваші щеплення. Вступна кампанія в Україні 2020 починається з 1 серпня. Тобто з 1 серпня, здається, десь 7-10 днів триває подача документів та реєстрація в електронному реєстрі в вашому особистому кабінеті, абсолютно на всіх сайтах. Я буду вступати в 2-3 вузи і там однакова система подачі документів. Тому не витрачайте свій час задарма, працюйте над собою, збирайте потрібні документи і все у вас буде класно. Не цурайтеся телефонувати в приймальну комісію, говорити про ті питання, які вас цікавлять та в чому ви не розбираєтеся. Будь-яка маленька деталь, яку ви випустили, наприклад, початок іспитів, початок творчих конкурсів або якась маленька бумажка, вона може зіграти злий жарт при вступі та створити велику кількість проблем. Тому телефонуйте до компетентних людей, які розбираються в тому чи іншому питанні, які документи треба зібрати, коли подавати та коли, власне, будуть екзамени. Моральна сторона питання. В своєму пості в Інстаграмі я написала, що абітурієнтство – це одне з найбільших емоційних напружень та насиль над молодими людьми. Будь-яка людина, котра пройшла в своєму житті вступну кампанію, навіть якщо не вступила, отримує пожиттєвий імунітет на витривалість, на товстошкурість. В такому флаконі і формується ваша особистість. Тому, якщо ви навіть не пройшли по конкурсу або щось іще трапилося, ви передумали, то на все життя вступна кампанія дозволяє вам тримати марку. Також молоді люди, які вступають в інше місто, в вуз, який не знаходиться в їхньому рідному місці, вони цураються чомусь допомоги своїх батьків. Так склалося, що я вступала куди тільки завгодно сама. Зі мною ніхто не їздився, не тягав мені сумки, і я розбиралась в цьому сама. Вважала, що я самостійна, я з усім справлюсь. І так, я з усім справилася, але насправді було дуже складно морально. Тому, якщо на час вступної кампанії з вами прийде мама або тато, або ще якийсь дуже близький вам член сім'ї, або навіть кохана людина, то це буде просто чудово, тому що самою або самому справлятися з таким моральним, фізичним та емоційним напруженням дуже складно. Допомогти з документами і просто скласти вам компанію в іншому, в чужому місті, тому не цурайтеся цього. За певний період, тиждень або 2 тижні, обмежте себе у спілкуванні з негативними людьми. Не дозволяйте собі перегулювати, довго засиджуватися вночі та влаштовувати гулянки, тусовки і тому подібне. У мене було всяке в житті, і я дуже люблю провести класний час, ви це знаєте, але в мене святе перед іспитом, особливо якщо це вокальний іспит, я пощуся. Я не влаштовую сабантуї, я не п'ю алкоголь та спілкуюсь мінімум з негативними або такими не дуже приємними людьми. Набираюся більше знань і входжу в матеріал для того, щоб власне зробити свою роботу і вступити на бюджет. Моя думка в тому, що більшість наших вузів, наша взагалі система освітня, вона неоправдано дорого коштує та абсолютно не варта того. Виберіть для себе пріоритети. Піти погуляти, потусити, набухатися та не вступити в вуз, чи потерпіти певний період та успішно скласти іспити і потім на посвяті відмітити це з розмахом. Безпосередньо перед іспитом, коли ви стоїте перед кабінетом або ви в вузі, ви повинні правильно себе налаштувати. Ви знаєте, як вони можуть проявлятися. Це елементарне бажання сходити в туалет, там, знаєте, постійно якісь позиви. Тебе колотить тремор і пітливість. Ну, ви розумієте, оце такі вегетативні прояви. Ви знаходите тихеньке місце, закриваєте очі і намагаєтесь подихати животом 10 разів.
і так далі. Коли ви щось боїтеся, в нас таке як відчуття ниття в животі. Важливо звернути наш внутрішній погляд на цю зону та постаратися угамувати ваш адреналін. Наднирники – це такі залози, які виділяють гормони стресу норадреналін та адреналін. Вони викликають ось такий ефект, коли ви, знаєте, ну, тобто я знаю, що ви розумієте, про що я говорю. Тому постарайтеся просто прибрати ось це відчуття адреналіну. Адреналін пересушує горло, ви починаєте стресувати, у вас все починає пітніти, і це абсолютно не концентрує вас. Вам треба просто заспокоїтися. Складати іспити потрібно на холодний розум та тверезу голову. Також дуже велика помилка людей, котрі йдуть здавати іспити, це те, що вони припиняють їсти нормальну їжу. Тобто стрес настільки їх виснажує, що вони починають просто голодувати через якісь емоційні свої всплески. Це величезний мінус. Перед іспитом, тим паче вокалістам, треба їсти білкову їжу. Вона живить головний мозок, допомагає вам набратися елементарно сил та зібратися. Це прості поради, але зранку на сніданок з'їжте дуже хорошу калорійну їжу для того, щоб ваш мозок працював краще. І також моє особисте забобонне та смішне правило перед іспитами, перед виступом, коли, наприклад, я виходжу на сцену або в мене екзамен якийсь у якогось дуже такого підлого викладача, я ніколи не сварюся ні з ким. Тобто я намагаюся за пару днів не переживати негативних емоцій та проявляти їх, сприймати негативну енергетику. Я стараюся бути нейтральною до якихось подразників зовнішніх і зберігати гармонію в собі. Тому перед іспитом не сквернословте, набирайтеся хороших позитивних емоцій та любіть себе. Дякую всім, хто зараз мене дивиться. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, шерте по своїх соцмережах, адже ви допомагаєте розвивати україномовний контент в Ютубі, який, на жаль, не завжди популярний. Але я знаю, що мої підписники самі розумні та інтелектуальні, тому вони дійсно допоможуть мені в розвитку мого каналу. Абітурієнтки та абітурієнти, успіху нам всім! Тримаємося! Та пам'ятайте, що б не сталося, слухайте тільки себе та якісну музику.